про погоду. Ну, а ми зараз будемо розказувати, як знищують останні ознаки зими у Києві, зокрема на Оболоні. Комунальники вивозять сніг, зібраний обабіч дороги. Куди везуть уже давно цей не білий, а швидше такий собі сірий сніг? Про це розпитаємо в Ірини Ніколенко. Вона зараз там відстежує весь цей процес. Ірино, вітаю. Як триває оцей процес очистки міста? Чи ще багато роботи у комунальників? Ну і, власне, куди вивозять сніг? Чи, може, його там просто топлять? Як це відбувається? Вітаю, Лілю. Так, як бачимо, допомагає очищати столицю від снігу не лише плюсова температура на вулиці, але і дорожники. Зараз ми перебуваємо в Болонському районі на вулиці Героїв Дніпра, де саме зараз, як бачимо, автодорівці очищають дороги від снігу, який ще залишений на крайніх смугах, а також збирають сніг із біля зупинок громадського транспорту, а також на наземних пішохідних переходах. Як бачимо, багато снігу вже розтануло. Тож комунальників вже значно менше наразі роботи. Вони розповіли, що сьогодні з самого ранку збирають сніг, його вже насправді значно менше, ніж було, та його вивозять. Пропоную послухати пряму мову. А от Героїв Сталінграда до Оболонського проспекту, туди і обратно. Ну, це таке завдання. Ну, я думаю, якщо все буде добре, пройдемо. Учитывая температуру і тим більше, що підсипали, виходить, тобто з піскосоляною смісю, то вже то його практично не залишилось вже. Тобто погода благоприятна, і він оттаєває. Тобто тут навіть підсипати особо сьогодні нічого не треба. Видите, ми навіть без піскосмісі працюємо. Тож, як розповіли комунальники, за сьогодні вони планують повністю розчистити від снігу вулицю Героїв Дніпра. Як бачимо, зараз сніг збирають снігоприбиральною технікою, а також і самі працівники за допомогою лопат. Як вони нам розповіли, лише за сьогодні їм вдалося на цій вулиці зібрати близько 2 вантажівок снігу, а його вже вивозять на звалище. Крім того, як бачимо, комунальники на дорогах встановили спеціальні розпізнавальні знаки, аби водії та пішоходи бачили, що тут проводяться роботи і були обаченими на дорогах. Лілю, передаю тобі слово. Дякуємо тобі. Ірина Ніколенко відстежує ситуацію у місті, розповіла нам, як Київ очищує.